Учнівський парламент Державного навчального закладу Нововолинський центр професійно-технічної освіти нагадує, що 3 березня – Всесвітній день дикої природи. Із значенням згаданого Міжнародного дня хочемо привернути увагу до цінності дикої природи та її різноманітного, екологічного, генетичного, соціального, економічного, наукового, культурного та рекреаційного значення для забезпечення сталого розвитку та добробуту людини. Закликаємо захищати диких тварин. Долучаємося до руху простих громадян за збереження тварин та рослин, що нас оточують.